Доброго ранку, телеглядачі! Я шеф-кухар Кутна Марія. Хочу вам сьогодні приготувати капричозу. Щоб приготувати нам піцу капричозу, тісто повинно бути ніжне. На оливковій олії розкатуємо його отаким способом. Зразу качалочкою, а потім так треба робити, щоб був ободочок. Того, що як не буде ободочка, то всі інгредієнти, які ми маємо на піці, вони можуть в пічці розсунутися. Робимо отак, ставимо руками і робимо отакий ободочок, отак. 50 сантиметрів у нас в діаметрі воно має. Ми не використовуємо ні соуси, ні пасти. Ми використовуємо помідори італійські, які без шкірки, в своєму власному соці і без ніяких консервантів. Тільки лишаємо маленький-маленький ободочечок, щоб він нам підріс і зробився такий кругленький, гарний виріс. Отак. Тепер сир. На капричозу йде шинка, і на капричозу ще йде салямочка, тепер кладемо гриби. Насипаємо поверх грибочки. Тоді ми даємо оливочки. До капричози йде в нас ще артишоки. Артишоки – така італійська рослинка, яка дуже поживна і вона тюльпаноподібна. Вона ще суцвіття не дозріло, як її в Італії зрізують, консервують, і вона дуже дієтична, так як в нас брокколі, там цвітна капуста, а в них такий йдуть артишоки, навіть ще краще, більш дієтичніше, ніж вони. І от ми ставимо артишоки. Така піца печеться при 400 градусів, того, що ми її ставимо в духовку, і вона має моментом підійти. Вона не засихає нічого. Тістечко в нас дуже ніжне. Оливкова олія дріжджі, воно дає свій смак і свою ніжність. Піца печеться 7 хвилин. Наша піца капричоза готова. Смачного!